Рупорів путінського режиму викрила СБУ на Дніпропетровщині. Всі шестеро – мешканці Павлоградського району. Перший – колишній чиновник. Запроданець спілкувався зі знайомими росіянами. Антиукраїнські наративи розміщував у соцмережах. І агітував за ракетні удари по залізничній інфраструктурі країни. Ще дві прихильниці окупаційної влади виявилися співробітницями вугільного підприємства Дніпропетровщини. Решта – трійця жителів Павлограду. Всі вони заперечували велику війну, яку розпочала Росія, та виправдовували кривавого диктатора. Ворожих агітаторів затримали. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.